У той злощасний день працівники Рівненського природного заповідника, що на Рокитнівщині почули гавкіт собак, вийшли на галявину. Там невідомих п'ятеро осіб розпалювали багаття. Охоронці лісу попросили їх покинути територію заповідника, адже полювання тут категорично заборонено. Натомість у відповідь чоловіки пригрозили їм мисливською зброєю, а у результаті раптового конфлікту і застосували її. Почали вступати майстер лісу з усіх сторін. Майстер лісу, інженер і старший майстер відійшли в сторонку. Інженер витягнув пістолет на гумових кулях і виставив вверх, попереджаючи їх, що буде применять силу. Внаслідок цього опору два працівника лісового господарства отримали вогнепальні поранення. А саме це інженер, який телефонував нам про дану подію, інженер з охорони лісу, він отримав проникаюче вогнепальне поранення грудної клітини зліва з пошкодженням легені. І другий працівник, майстер лісу, житель села Старе Село, вогнепальне поранення лівого стегна в районі паху. У той же день правоохоронці затримали двох чоловіків, які замахнулися на життя єгерів. Як з'ясувалося, злочин вчинили батько із сином, а інші троє, за попередньою інформацією, виступають як свідки. Втім, остаточну крапку у цій справі правоохоронці ще не поставили. Дві особи, які затримано, це особи батько і син. Проживають вони в цьому селі Переходичах, працюють, перебуваються місцевими заробітками, де хто куди що попросить. От. Ну і я так думаю, що зараз слідство нам покаже, що вони займаються цим промислом щодо полювання, в результаті чого і що підтверджується тим, що у них із трьох рушниць дві, які не зареєстровані, використовують. За фактом злочину міліція порушила кримінальну справу згідно 115 статті Кримінального кодексу України, тобто замах на умисне вбивство двох і більше осіб. А самі ж охоронці лісу зараз у важкому стані перебувають в реанімації районної лікарні.